Слава Ісусу Христу, переживаємо 27 звичайний тиждень вівторок. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. Ісус увійшов в одне село, там яка жінка, Марта, на ім'я прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши, в ногах Господа, слухала його. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наближившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, що мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Слово Господнє, слава тобі, Христе. Ісус входить не лише в село, де жили ці дві сестри, Ісус входить в моє середовище. Ісус входить в історію мого життя, Ісус входить в цей географічний простір. Де я зараз перебуваю, де я зараз живу. Так мені важко в це повірити, тому що я хочу доторкнутися, тому що я хочу побачити. Але дай Бог, щоб ми дійшли до таких відносин з Богом, щоб я досвідчив того, що Господь тут зараз приходить до мене, приходить так, як до цих двох сестер. Але він має війти не лише з духовної сторони, Господь має війти інтегрально все моє життя. Він має війти всі аспекти мого життя, тому що ціле наше життя має розвиватися інтегрально. І була там не просто жінка, як ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, була там жінка, ім'я якої була Марта. Ісус знає мене по імені. Моє ім'я, як говорить Святий Антоній, спадове є вибите на руках Господніх, є вибите кров'ю Господніх. Господь знає все, що було, є і буде в моєму житті. Ісус приходить до кожного з нас, приходить тут і зараз. Але я маю відповісти добровільно: хочу його прийняти чи не хочу його прийняти. Господь ніколи не входить на силу. Ось стою при дверях і стукаю. Це відбувається постійно. Господь постійно стукає до мого серця. Але чи я відчуваю цю духовну присутність? Бог не лише на небесах, Бог є тут зараз присутній. Бог є в моєму селищі, Бог є в моєму місці, Бог є в цьому середовищі, де я перебуваю. Можливо, в цій електричці, яку я щоранку беру, добираючись до роботи. Він знає, що про мене думають інші, і він знає все, що відбувається в моєму житті. Але він не знає лише поверхово, як, наприклад, знають про мене деякі друзі. Господь знає до глибини душі, але я маю прийняти його і ділитися з ним. Ділитися з ним сьогодні, тут, зараз, і ділитися тим всім, що є в моєму серці. І це жива інтегральна віра, котра відкривається на діяння Бога тут і зараз. Бога, віра, котра відповідає Богу так, так, як Марія. Навіть багато речей не розуміє. Вона відповідає Богу так. І прямуючи далі, сьогоднішнім Євангелієм, чули, що у Марти була сестра. Марія, яка сіла в ногах. І почала слухати. Що означає ця постава? Ця постава означає поставу учня, котрий слухає, наставник промовляє, учень слухає. Зрештою, колись так перебували, колись такі були перші школи. Це молитва, яку ми зараз називаємо. Зрештою, катехизм говорить, що це найпростіша, найпростіша молитва це молитва контемпляції, тобто дивитися в Бога, котрий промовляє тут і зараз. Були такі часи, коли ставили. Молитву контемпляції вище за діяння. Натомість зараз церква тлумачить, що ці два діяння вони є необхідні. Тобто, це, що робила Марта і це, що робила Марія, воно є необхідне, але одне не має обкрадати іншого, інше не має робити убогичем першого. І щоб правильно, правдиво діяти, я маю навчитися слухати Ісуса Христа. Але слухати правдиво, слухати не лише вухами, але слухати серцем. Чим є заклопотане зараз моє серце? Чи насправді я зараз спроможний почути це Боже Слово? Чи Господь мусить до мене кричати? І повертаючись до самого початку, я маю запросити Ісуса Христа, тому що я добровільно маю сказати, Господи, прийми. Ісус приймається, запрошення, Ісус приходить. Може, я думаю, що зараз є незручно, що моя душа є грішна, можливо, я можу щось змінити в своєму житті. Господь це знає. Господь знає все, що відбувається в моєму житті, Господь знає всі проблеми, всі негаразди, також всі радості, всі прекрасні переживання. І Господь говорить, давай я віду в твоє життя і навчу тебе правдиво слухати. Марія слухає, Марія слухає устіп Ісуса Христа. Хоча знаємо, що в єврейській традиції жінок не допускали до навчання, але Марія. З голодом поглинає Боже Слово, щоб потім жити цим, словом, цим Божим Словом. І Марта починає кричати: Господи, тобі байдуже. Чи лише Марта так кричить. Скільки разів я кричав, Господи, де ти зараз? Господи, чи тобі байдуже? Чи може Богові бути щось байдуже? Ні, ні, ні. Господи, нічого не може байдуже. Але цей самий крик кричать учні, коли тонуть на човні. Господи, чи тобі байдуже, що ми тонемо?» Ні, не байдуже. Але може потрібно розбудити Господа? Здається, що він спить в човні мого життя. Можливо, я чекаю, що Господь сам почне діти, але я маю крикнути: Господи, рятуй, Господи, переміни моє життя. Марта має претензії не лише до своєї сестри, Марта має претензії до самої себе, бо вона не встигає. Вона хотіла добре приготувати, вона хотіла смачне щось приготувати, вона хотіла приготувати якусь вишукану страву, вона має претензії до себе, бо не встигає. Вона має претензії до сестри, і вона має претензії до Бога. Коли Бог не буде на першому місці в моєму житті, я буду мати завжди претензії до когось. Всі будуть винні, але не я. Чому? Тому що я не слухаю, тому що моє серце не слухає, тому що моє серце є закрите на Бога. І я буду кричати, Господи, тобі байдуже, тобі байдуже, що все валиться в моєму житті, що все руйнується. Але може потрібно сісти і почути, що Господь очікує. Можливо, потрібно наблизитись до Бога, але наблизитись не лише фізично, наблизитись духовно. Можна стояти поруч Христа і не чути Христа. Марта була поруч, Марта була в тій самій оселі, Але вона не чула. Марта просить, Господи, перемінити цю ситуацію, бо я вже не можу. І Господь говорить: Марто, Марто, багато речей ти піклуєшся, а так мало потрібно до спасіння. Марія вибрала цю кращу частину. Що ви вибираю я? Що ви вибираю конкретно сьогодні, в цю хвилину? Навіть поруч з Христом я можу відчуватися самотнім, я можу відчуватися покинутим. Але коли я почну молитися правдиво, коли я правдиво відкриюся на Господа, Господь буде перемінювати моє життя. Про що я так насправді турбуюся в моєму житті? Так є переживання, так є турботи, так є різні страхи, але це все можна пережити разом з Господом. Коли перш за все я навчуся слухати не лише вухами, але навчуся слухати серцем. Одного тобі бракує. Чого бракує мені? Якщо б я зараз взяв листок. Мабуть, написав би ціле літання, чого мені бракує, але, мабуть, мені бракує одного. Спраглий Тебе, Господи, спралий твої любові, Твого милосердя, Твого миру, бо коли це отримую, все буде на своєму місці. Господи, дякую, що тобі не є байдуже.